Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». На початку жовтня поточного року на станції Шимановська, це біля Владивостока, був помічений ешелон, що віз військову техніку. Віз він застарілі Д-30 гаубиці з Північної Кореї в Росію. Саме Д-30 просту техніку, яка знята з озброєння в Росії в 2013 році. 25 жовтня поточного року знову уряди Сполучених Штатів, Японії і Південної Кореї заявили, що в них є дані про те, що Північна Корея поставляє в Росію зброю і боєприпаси до неї. Ну що ж, це погано, звичайно, але що ж тут скажеш? Треба просто це знати. От серед тих, що серед тої техніки, що поставляється, були гаубиці Д-30. 1 листопада, буквально 1 листопада поточного року в Криму був сфотографований ешелон. Везли 3 екземпляри застарілих, досить застарілих БМ-27 старого самих перших варіантів і 8 екземплярів гаубиці Д-30, той самий 2-18. Зразка 1960 року, знятого з озброєння в Росії в 2013 році, як, ну, недостатньо якісну. В них зараз стоїть Д-30А. Ну що, що Корея дає, Північна, то росіяни беруть. Їм вже немає як перебирати, бо в них на складах скоро залишаться одні тільки шаблі артилерійські. Шаблі кавалерійські. У росіян, крім того, що склади напівпусті, в них ще є одна проблема. Вони з останні 30 років мали дуже дурну звичку завжди нову техніку, що прийшла з заводів, ставити на поточне використання, а техніку, яка вже використала хоча б половину ресурсу, ставити на зберігання. Ну, на війні яка різниця, чим стріляти. Ну, от вони зараз і мають, що вони техніку на складах мають вроді дуже багато, а таку, щоб поставити війська для стрільби, дуже-дуже такої техніки мало. Як розпізнати? Чим відрізняється стара Д-30 від нової Д-30А? Це дуже просто. Це дуже добре видно по дульному тормозу. Дульний тормоз на Д-30 старій – це 5 пар щілин великих плюс одна пара маленький, а на Д-30А дульний тормоз двокамерний. Ну і крім того, шкворнева балка, ну та на кінці ствола на дульному тормозі така петля, на якій возять цю гармату, гаубицю, вона на Д-30 старій кріпиться на шарнірі, а на Д-30А вона намертво зроблена монолітною, і тому це зразу видно. Вона так стирчить, не повертається під час стрільби донизу. Ну, на новій Д-30А є габарити, повороти на старій немає. Підняття коліс робиться двома домкратами на старій, а на новій робиться одним гідравлічним домкратом, і це легше. Опорна плита старої квадратна, нової кругла, і, що цікаво, шини. Шини на старі зроблені з так званого гусматика, в старі часи так звали. Це жгути резинові, які напхані в шину. І так вона їздить, ну, щоб не боялась, коли там проб'ється. Але при цьому швидкість не може бути вище 40 км на годину, тому що воно все полопає. А на більш нових Д-30А вже стоять пневматики. Я маю сказати взагалі, якщо ми так розглянемо цю історію розвитку гармати 122 мм, то росіяни завжди, останні 100 років, копіювали те, що робить, ну, як правило, німецька промисловість і німецький генеральний штаб. В 1900 році ця історія почалася, шановні, 123 роки тому. В 1900 році німецький генеральний штаб і командування сухопутних військ заявило, що їм потрібно гаубицю калібром не менше 122 мм. Тому що 122 мм вони зробили розрахунки, це мінімальний калібр, при якому можна знищувати земляні польові споруди, земельно-дерев'яні польові споруди, а також польові бетонні фортифікаційні споруди. От весь світ почав розробляти 122 мм. В Росії в царські часи була та ж проблема, що в Радянському Союзі. Не було спеціалістів толкових і не було обладнання станочного парку. Хай вам не розказують про те високе процвітання Росії. Тому Росія звернулася до концерну Круп. Концерн Круп зробив їй і поставив, створив обладнання, поставив станки для того, щоб в Росії можна було випускати 122
міліметрову гаубицю. Але німці якось так думали вже, що їм прийдеться колись воювати з росіянами. Вони зробили гармату на рівні 1856 року, це війна в Криму. Гаубиця, залізні колеса, станина, одностанина така не повертається, підйом ствола дуже маленький, доверху, донизу, поганий підйом ствола. Ну, от таку вони зробили техніку, запустили. І стала це 122-мм гаубиця російська. І вона відвоювала всю війну, Першу світову війну. І вона відвоювала потім в радянській, ще громадянську війну, і десь до 30-х років була основною гаубицею в радянській армії. Але прийшли 30-ті роки, і стало очевидним, що ця гаубиця відстала від потреб світу. Ну, подумайте самі, що Круп поставив? Поршневий затвор, залізні колеса, одностанина ця гармата, ну, якось воно не так вже. Десь в 30-му році в Радянському Союзі почали боротися за те, щоб зробити кращу гармату. Але знову ж, немає ні станків, ні обладнання, нічого толком немає. Тому їм там повезло, в Радянському Союзі. Прийшов в 32-му році до влади в Німеччині Гітлер. Сталін і Гітлер, у них же велика любов була, вони дружба була. І вони, це було дві соціалістичні країни. Німецька націонал-соціалістична держава і радянська соціалістична держава СРСР. Вони дружили і збирались перемогти весь світ. Ну, так вони і Другу світову війну почали, поки не пересварились. Вони з 39 по 22 червня 41 року були союзниками у війні проти всіх. А потім 22 червня Гітлер напав, він, кажуть, обігнав на 2 тижні Сталіна, який хотів напасти раніше. Ну, таке діло. Але в 30-ті роки німецькі спеціалісти того самого концерну Круп зробили гаубицю 122 мм, яку почали називати М-30. Ну, був той самий короткоствол, який Круп робив в 2010 році. 23 калібра ствола, це 2,8 метра. Дуже короткий ствол. Затвор той самий поршневого типу, як в 1909 році було. Дві станини і так далі. І без дульного тормозу. А дульний тормоз, він, по-перше, відсутність дульного тормозу дуже сильно демаскує. Коли йде постріл, піднімається страшний пил. І демаскує позицію. Ну, крім того, звук пострілу там позаду гаубиці настільки сильний, що екіпаж втрачає працездатність. Він не може довго стріляти з такими гарматами. Ну, зробили. І було воно прийнято на озброєння в 1938 році як М-30. Ну, Друга світова війна показала те саме, що час пройшов, треба робити нову гаубицю. Але проблеми, да, проблеми-то ті самі були. У М-30 була точність недостатня, дальність недостатня, кучність недостатня, ну і так далі. А як робити? Невідомо, тому що спеціалістів немає достатньо і немає обладнання. А крім того, в 1942 році командування сухопутних військ німецьких сказало, що в піхоті має бути гаубиці і гармати, такі, які мають можливість вести кругову стрільбу. Що не треба їх розвертати туди-сюди. В них має бути кругова стрільба в будь-яку точку. 360 градусів розвертається. І в 42-му році німецька промисловість зробила 105-мм гармату для німців, яка себе дуже добре показала на війні за рахунок цього. Ота сама класична схема. Три станини, які розкладаються під 120 градусів. І в 45-му році Радянський Союз теж захотів мати таку гаубицю. Не гірше. Але нема ні людей, нема обладнання. Ну, з обладнанням вирішили так просто. Почались репарації. Взагалі, я пам'ятаю ще часи, я пам'ятаю людей, які приймали участь в репараціях. От розказував мені такий дуже толковий інженер. Приїжджають завод, який підлягає репарації. Зайшли, розкрутили гайки, якими станки кріпляться, станки вивезли, роздовбали бетон, достали болти, якими кріпились в бетоні. Гаєчки накрутили, склали в пакетик, підписали. Станок такий, такий. Кабелі, які прокладені до станків, розібрали, підписали кожний, звідки куди, силові щити, всі розподільчі, все. Включаючи трансформаторну підстанцію на заводі, вивезли. Освітлення, він мені розказував, освітлення
От від силового щитка від'єднали і пішли. Розетки, виключателі, плафони, це не від'єднувалось. Провода там мідні, у німців провода мідні були, як правило, і вони не ламають, мідь не ламається. І таким жгутом, все це разом з розетками, з виключателями, з плафонами, скрутили таким великим жгутом, підписали. Четвертий цех, ліва сторона освітлення. Папірець причепили у вагон, там будуть це робити. А де ж брати людей, спеціалістів? Радянський Союз творчо до цього підходив, і дуже швидко вони придумали. Значить, спеціалісти збройної промисловості потрібні. За співпрацю з Гітлером 10 років тюрми. І то так швидко. Раз, два, всім, хто по списку потрібен. А потім підходять товариші і кажуть, пропонуємо замінити 10 років тюрми десь там на Колимі на конструкторську таку роботу, гарну роботу в конструкторському бюро. Ну хто ж проти? Тим більше пропонувалось, що людям буде запропоновано окреме житло, кожен буде жити в окремому будиночку. І він забере з собою сім'ю, а 40-ві роки в Німеччині були дуже важкі. Ні їди, та ні їжі, там нічого не було. Значить, будуть пайки, буде зарплата, зробите роботу, поїдете додому. І везли їх в так званий шараж монтаж контори. Ну, старші люди пам'ятають, що таке шараж монтаж контора. Це концтабір покращеного типу, в якому на три частини поділені. В одному сидять радянські конструктори, яким дали по 10 років тюрми. За що? Неважно. Взагалі, товариш Сталін вважав, що люди творчі, такі як от конструктори, науковці, їм краще працювати, як вони в тюрмі сидять. От зібрати їх всіх в тюрму, посадити, режим, встали і пішли працювати. От вони так будуть. А пообіцяти в кінці, ми вас швидше відпустимо. От в одній частині сидять за колючу проволоку радянські конструктори, посередині цеха стоять і обладна, і промислова база. А далі там такі будиночки, там десятка, два, три німецьких конструкторів з сім'ями. У них там магазинчик, у них зарплата, у них там більш-менш нормальне життя було. От, вони навіть там школи свої якісь організовували, самі дітей своїх якось вчили. Все не було нормально. І заміна 10 років тюрми тим, що розробите от таку зброю і доведете її до озброєння. Як тільки на озброєння поставили, зразу їхали додому. От ці німці, хто 10, а хто більше 10 років сидів, працював, робили цю гармату Д-30. В 60-му році прийняли її на озброєння. 1945 рік. Це була остання можливість для Радянського Союзу отримати сучасне обладнання. Справа в тому, що який станочний парк в Радянському Союзі був? Царські станки царських часів. Потім в першу п'ятирічку, під час першої п'ятирічки, 28-32 роки, дуже-дуже багато було закуплено станків, заводів, цілком станків, заводів і так далі. Потім якось всі перестали продавати Радянському Союзу сучасне обладнання. Ну і 45-й рік, як набрали перепарація. Вперше про цю проблему я почув, коли почув від президента Радянського Союзу Горбачова. Він там десь близько року був президентом СРСР, потім СРСР розвалився. От він виступав і розказував, що потрібно робити перебудову, цю саму перестройку, тому що СРСР дуже сильно відстає. В Радянському Союзі в 90-му році 95% станків було віком більше 60 років. Тобто царські станки під час першої п'ятирічки і репарації. Все. Розумієте, що неможливо конкурувати з людьми, в яких сама сучасна техніка, надсучасна. До речі, я 2 тижні тому почув підтвердження цієї цифри. Один з очільників російського уряду поїхав на завод «Звізда», це там на півночі, де будують атомні підводні човни, ну що круче. І задумав він піти в народ. Пішов десь в цехи, дивиться, такий станок крутий стоїть. Підійшов, там людина працює, він зупинився і питає, а що це за станок, якого року випуску? Тільки, так це ж 32-го року випуску, німецької репарації ще. Каже, як? 90 років станку, і цей станок робить російські атомні підводні човни. А там так вийшло, що журналістів була купа, і все це було в Ютубі було показано. Йому кажуть, що у нас 90% станків старше від цього станка. Тобто та сама історія. Царські станки, перша п'ятирічка, 45-й рік.
Я хочу сказати, що тут є такі бажаючі, що розказують, як добре було при радянській владі. Радянська влада і держава згнила як дерево. Вона зсередини не згнила і впала. Ніяких там ворогів не було. Вона просто згнила сама від себе. А от Україна за 30 років незалежності значно обігнала Росію. Ми зуміли провести оновлення станочного парку. У нас дуже суттєво новий станочний парк. І лінії сучасні, дуже якісні. І одна з цілей Путіна – це була захопити Україну і захопити цілими всі ці заводи, які могли би потім виробляти зброю і дати цю зброю українським дітям, відправити їх воювати за інтереси Росії десь в Прибалтику, в Польщу, в Сирію чи ще кудись. А Росія що? Росія, в Росії закінчуються запаси сучасної зброї, і скоро буде, як в тому анекдоті, одні шаблі кавалерійські. До речі, в одному краснознам'янному далекосхідному окрузі 400 тисяч шабель. Я сам якось цю цифру бачив. Шановні, маєте телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуйтесь. Це нам допомагає. Прошу підтримати нас в Монобанку. Прошу підтримати нас в Приватбанку. Прошу переглядати нас в Патреоні. У мене є серія, там непогана серія про секретні ядерні сховища. Зараз буде у мене третя частина через декілька днів. Я розкажу про те, про пару ядерних сховищ і про те, як радянські і американські ядерні бомбардувальники літали з ядерною зброєю і як вони губили ядерні бомби і термоядерні бомби, і як вони їх шукали і на землі, і під водою, тому що це ж не можна було ставити. Тут буде сама цікава третя частина. Все буде добре, ми переможемо. На цьому я всім дякую, до побачення.